Сьогодні міжнародний день боротьби за ліквідацію насилля по відношенню до жінок. Проблема залишається актуальною в Україні. Статистика свідчить, що більш ніж 60% убивств і тяжких тілесних ушкоджень в Україні здійснюється на побутовому ґрунті, тобто є наслідком імпульсивних, а не спланованих дій. Про протидію насильству у нашому наступному сюжеті. Насильство в сім'ї, незважаючи на те, є воно фізичним, економічним, сексуальним чи психологічним, є одним з найбільших порушень прав людини – права на життя, фізичну та психологічну недоторканність. На жаль, проблема залишається актуальною в Україні. Аналіз статистичних даних правоохоронних органів з приводу вчинення насильницьких дій у сім'ї свідчить про те, що переважна більшість потерпілих – це жінки і неповнолітні діти. Чоловіки продовжують чинити насильство над жінками, і ця проблема існує. Жінки зазвичай або бояться звертатися, або не звертаються за допомогою, тому приховують більшості. Тому ця проблема існує. Результати досліджень показують, що більше ніж 93% жінок, жертв фізичного насильства, тривалий час дозволяли кривдити себе словами. Тобто спочатку жертва потерпає від психологічного насильства, а вже потім відбувається фізичне. Однак не всі жінки готові це визнавати і боротися з проблемою. В першу чергу потрібно звернутися в правоохоронні органи, в поліцію, зателефонувавши чи прийшовши, написавши заяву. Якщо поліція не буде реагувати на це, можна звертатися до нас або звертатися в правозахисні організації, звертатися в організації, які допомагають жінкам в таких випадках, і відстоювати свої права. Куди до вас звертатися? Офіс Пирогова, 11, 7 кабінет. Номер телефону міський 400-200. Багато жінок соромиться говорити на цю тему, на що психологи неодноразово відповідають. Соромно має бути кривднику, а не жертві. Ще менше жінок навіть після звернення у відповідні служби доводять справу до кінця. Було за цей рік, мабуть, до 10 випадків, менше, які звертаються. Правда, які відстоювали би свої права в подальшому, з 10 це була одна жінка, яка була готова йти далі, подавати на розлучення і добиватися чогось. Згідно з даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, проти кожної п'ятої жінки світу хоч раз у житті було скоєно фізичне або сексуальне насильство. У Тернопільській області діє гаряча телефонна лінія 527 безкоштовно з мобільного. З 25 листопада до 10 грудня у всіх регіонах України проходить акція «16 днів проти насильства». Дати її початку і закінчення створюють символічний ланцюжок, поєднуючи заходи проти насильства щодо жінок із захисту прав людини.